будівництво для великого крадівництва чи навпаки. А ви уходите, не у вас своя дискотека, у нас своя. Звідки дорожники беруть будматеріали? Просто одне питання, звідки возять пісок? За якими цінами насправді купують пісок для дороги державного значення? Нижче собівартості ми не продавали. Та хто кришує незаконний бізнес піщаних нелегалів? Нові подробиці у нашому матеріалі. Черговий скандал навколо великого будівництва на Дніпропетровщині. Традиційно відкрили провадження на піщаних нелегалів, які співпрацюють з компанією «Автомагістраль Південь» на будівництві дороги державного значення. Один із фігурантів кримінальної справи – Петриківський рибгосп. Тут десятки вантажівок стоять в черзі на відвантаження піску. Є питання? Товарно-транспортну накладну, яку повинні мати водії при транспортуванні вантажу з цього кар'єру, водії відмовились нам показати. Аби перевірити законність робіт, ми викликали поліцію на місце. Собі документи якісь? Ну, при собі не маємо. Якщо на контору під'їхати, то у нас вже не перший такий візит. Маємо всі дозвільні документи. Дозвільні документи на видобування нам і справді показали. Проте є цікавий нюанс, про який, напевно, випадково проговорився директор Петриківського рибгоспу. Напряму ми з ними не співпрацюємо, а співпрацювали. Декілька років вони приїжджали до нас і брали пісок на будівництво дороги. У них там є, ну, було за цей час декілька компаній, які вели закупівлю, ну, тобто всі розрахунки з ними. А який підрядник? Ой, Філгун. Снаппоін, ну щось таке. Чому автомагістраль купує матеріали за посередництва фіктивних компаній, як, до прикладу, Feel Good Incorporated, питання з зірочкою. Однак ми маємо припущення. Крім цього, вони закуповують матеріали за завищеними цінами, той же асфальт, асфальтобетонну суміш, той же щебінь, той же бітум, закуповуючи його через кілька прокладок. Тобто від постачальника до автомагістралі Південь може бути кілька компаній, в тому числі і підконтрольних їм компаній. І на кожному з цих перерахувань, проходячи через кожну прокладку, цей матеріал зростає в вартості на 10%, 20%, 30%, і іноді це може досягати і 200% зростання ціни. Саме Петриківський рибгосп, який фігурує у кримінальних справах, і продавав пісок за заниженими цінами. Десь 2 роки з такими періодами, то 3 місяці вони у нас беруть, то півроку вони у нас беруть. Стоїмость у нас була середньозважена по підприємству десь 65 гривень за тонну. Це з навантажуванням у самоскиди. А оскільки автомагістраль сама грузила власним, ну, екскаваторами, то стоїмость була за мінусом завантаження. Тож пояснімо до ладу. За словами директора кар'єра, продавали пісок автомагістралі за 65 гривень за тонну. А тепер увага на тендерну документацію. Підприємство вказує 358 гривень за кубометр. На одній тонні піску на рівному місці зникають сотні гривень. Якщо ми говоримо про незаконно видобутий пісок, є кар'єр. На кар'єр приїжджають відповідальні особи, певні визначені, вони купують за готівку там пісок. Потім під цей пісок готуються документи на компанію-прокладку. Ба більше, така схема працює всього за 30 кілометрів на незаконному кар'єрі в селі Рудка, де має пролягати частина дороги Н-31. Зауважимо, вони не мають спецдозвілу, а це означає, що ціна за пісок значно менша, ніж у легальних копачів. Бо такі кар'єри не сплачують жодних податків. Однак, згідно з ідеєю Володимира Зеленського, діти до 18 років мають отримувати кошти від користування надр. Всі діти, народжені в Україні до моменту настання 18 років, зможуть отримати кошти від користування та видобутку надр України, що будуть накопичуватись на їх персональному депозитному рахунку в банку. За статистикою, за 2020 рік в Україні більш як сотня незаконних кар'єрів.
то з якого саме діти мають отримувати кошти? З кар'єру, де каравани вантажівок із логотипом «Автомагістраль Південь» цілодобово везуть крадений пісок? Аби точно перевірити, куди саме прямують ваговози, ми простежили за ними. Просто одне питання. Звідки возять пісок? З Рудки. Звідки? З Рудки, я знаю. Подивіться на ці кадри. Саме так змінювався кар'єр упродовж 6 місяців. Масштаби видобування вражають. Та попри залучення геодезистів, екоінспекторів, які вже нарахували понад 3,5 мільярда гривень збитків, поліція бездіє. Що зроблено за цей час? Нічого. Це ви на камеру так кажете, що да. Я вам відео? Да. Да, ми покажемо. А я вам скажу, що вашу. Я коментарів вам не надаю. Ми говоримо про компанію, яка підписала контрактів за 2 роки на 70 мільярдів гривень. Це близько 3% державного, 3% державного бюджету. Зрозуміло, що ця компанія має широкі можливості для того, щоб заносити відкати і народним депутатам, і в Офіс Президента, і в Міністерство, і будь-яким правоохоронцям. Будь-який правоохоронець, який прийде до лідера цього великого будівництва, до компанії, яка отримала левову частину цих коштів на велике будівництво, і почне там проводити якесь розслідування, чим це завершиться? Тим, що цього слідчого, або цього детектива, або цього оперативного співробітника його просто звільнять. Стопкор і надалі продовжить моніторинг діяльності піщаних нелегалів. А ви ставте лайки та обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, аби не пропустити нові матеріали.